Барселона-Ужгород – 2868 кілометрів за 47 днів велосипедом. Такий шлях подолав іспанський волонтер на підтримку України. 18-річний Саша Чекерінг, прямуючи Європою, ще й донати зібрав небайдужих людей. З Іспанії я вирушу через Францію, потім Італію, через Словенію та Угорщину до України. Оскільки їхав велосипедом, багато не зміг з собою взяти речей, лише найнеобхідніше. Решту взяв батько, який їхав автівкою, але по дорозі, прямуючи Європою, зустрічав небайдужих людей, які донатили гроші і таким чином акумулювали чималу суму для України. Це вже понад 10 тисяч євро і кошти продовжують надходити. Саша каже, його мати з Франції, а батько з Америки, а сам минулоріч закінчив школу в Іспанії. Коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення, з родиною почали обговорювати ситуацію. І так народилася ідея велоподорожі, аби зібрати гроші для допомоги українцям. Його підтримав товариш, їхали вдвох і разом все вдалося. Мій батько вже неодноразово допомагав лікарю Павлу Колеснику з Ужгорода медикаментами для лікування переселенців. Сам доправляв їх сюди, а одного разу і поїхав з ним та побачив, що тут відбувається. А ще це близько до кордону з Європою. Саме тому це місто стало кінцевою точкою нашого візиту. А велосипед – це саме той транспортний засіб, який захоплює давно. Тим паче, що мій ентузіазм підтримали друзі та родина. Зустріч з веловолонтером з ужгородською молоддю влаштували у Падіюні. Захід дуже теплий і атмосферний вийшов. Вихованці закладу вражені вчинком Саші, називають юнака другом України, який надихає всіх. Найбільше вразило про те, що для нього є важливим допомагати, так сказати, нерідній для нього країні, і те, що в нього вистачило сили волі для того, щоб проїхати таку велику відстань, так як 2000 кілометрів, якщо не більше. Це не маленька відстань, і він це зробив, і це прекрасно. Саша мене дуже вразив своїм вчинком, тому що говорити та діяти – це зовсім різне. А ось він з Іспанії проїхав більше 2500 кілометрів і показав, наскільки йому це важливо, і що він не просто каже, а він і робить. Він займається волонтерством, він наразі приїхав до Падіюну та буде займати дітей різними розвагами та розказувати про свою подорож іншим дітям, розважатися з ними завдяки різним іграм. Дуже добре, що у нього є такий розуміючий батько, який розуміє всю ситуацію і навчає своїх дітей цьому, і він стає людиною. Він стає людиною з великої літери. Варто додати, Саша розповів про подорож і спілкувався з юними ужгородцями англійською. Це ще одна можливість попрактикуватися та відшліфувати навички зі справжнім носієм мови.